14-метрова зелена красуня, 3 кілометри гірлянд, 800 квадратних метрів зоряного неба, гучні оплески та море позитиву. 19 грудня у Прилуках відбулася церемонія відкриття головної ялинки. На центральній площі міста яблуку ніде впасти. Найбільше радіє малеча. Так гарно, аж дух захоплює, ділиться дітвора. Мені дуже сподобалась ялинка. Дуже чекаю Нового року і Різдва. Вона красива ялинка і вона горить красиво, різноцвітна, всякі узори на неї. Цвіта в неї дуже красиві. Тут все казкове і незвичне. Мені ялинка дуже сподобалася. Дуже-дуже, так? Да? А яка вона? Розкажи нам. Не знаю. Здорова. Висока, кажи. Різнокольорова. І різнокольорова, і здорова. Дорослі також у захваті, ніби у дитинство повернулися емоції через край. За скільки років вже не було такої людей навіть скільки на площі. Мені наче на відкриття ялинки ніколи не збиралося стільки дітвори, стільки людей. Так що приємно, що щось новеньке в місті. Всі раді, всі доволі. Як по-сучасному, це хорошо, дуже приємно. Дуже. А настрій який у вас? Чудовий. Родина Защита на ялинку прийшла у повному складі. Наймолодшенький ще у дитячому візочку. Щаслива сім'я вже у передчутті новорічно-різдвяної феєрії. Це, мабуть, найкраще із ялинок, які були у нас в місті. Ну, діти щасливі, ми також щасливі. Дійсно, дуже гарна ялиночка. Дякуємо спонсорам, хто це організував. Дякуємо. Настрій який? Дуже новорічний. Такий передноворічний. Да. Анжеліка з донькою від 13 грудня щовечора були на центральній площі. Споглядали процес чарівних новорічних перетворень, як то кажуть, на власні очі. Переконані, навіть столична ялинка поступається головній красуні Прилук. Ми чергували щовечора, ходили, дивилися, як тут робляться роботи. І нарешті ми дочекалися цього святкового відкриття. Дуже подобається, взагалі ми наче не в Прилуках. Ми такі в захваті. Ми взагалі живемо в Києві. Але мені кажеться, що нас круче, чим в Києві буде. Серед безлічі подарунків – святкова лотерея від лідера громадського руху «Оновлення». Сергій Коровченко привітав прилучан та гостей міста з прийдешніми святами. Шановні земляки, шановні діточки, батьки, я від свого імені, від нашої команди вітаю вас, так мовити, з наступаючим вже новорічними святами, сьогоднішнім святом. Хочу побажати батькам, щоб діточки були слухняні, щоб вони обов'язково реалізували всі мрії батьків. І дуже є чудова нагода на Новий рік забажати ті бажання, ті мрії. І я хочу побажати, щоб вони обов'язково здійснились і реалізувались. Всім гарного настрою, гарних свят і, саме головне, здоров'я. Всі, хто придбав лотерейні білети, отримали подарунки. Хто годинники, хто рушники. Серед головних призів – телевізор. Я так заглянула, годинник виграли. Як нас? Так, ну, чудово. Зараз хто отримали подарунки. Перший раз в житті виграла. Дуже задоволена таким святом великим. Спасибі організаторам. Спасибі мерії нашій. 10.31. Є такі цифри? Нема слів. Для малечі від Сергія Коровченка також сюрпризи. Солодкі подарунки в День Святого Миколая. Чи дітей, чи сліпниці. Будемо діти святкувати. Це для мене велике щастя. Я дуже вдячна тим, хто допоміг ось створити таку красу. Це і міська рада, і це депутатський конкурс, і це піп-центр, і це Олег Сергій Коровченко. Гарного настрою прилучанам та гостям міста додавала казкова алея з зоряним небом, безліч святкових фотозон, виступ полтавського шоу «Живі барабани», подарунок від народного депутата Бориса Приходька. Насолоджуватися красуною ялинкою та святковою ілюмінацією містяни зможуть впродовж місяця до 20 січня 2020 року.